Олег Бондарчук, народний депутат України попереднього скликання, саме 7-го, разом із нами. Пане Олеже, ми вас вітаємо. Доброго дня. Пане Олеже, що скажете з приводу настрою і наміру такого чіткого, войовничого, я б навіть сказала, Тимофія Милованова, побороти заборгованість по зарплатах в Україні? Мені здається, що пану Милованову краще було би боротися з цими захмарними зарплатами топ-чиновників і людей, які працюють на державних підприємствах. Тому що ми бачимо, що міністри отримують сотні тисяч, члени наглядових рад державних компаній, корпорацій, «Укрзалізниця», «Укроборонпром» також отримують сотні тисяч гривень. Натомість на громадянах це не відобразилося. Так, мінімальна зарплата піднімається штучно, але чи є для цього економічні підстави для зростання мінімальної зарплати? Що зробив уряд нинішній Гончарука і, зокрема, міністр економіки Милованов, які двоє зізналися, що вони нічого в економіці не розуміють, так? Для того, щоб бізнесу було легше працювати. Натомість податки піднімаються, так? Вони погрожують тим, що будуть притягати підприємців до кримінальної відповідальності за невиплату зарплати. Так у вас то зарплата зростає, у чиновників, так? Ті, хто працюють на державу, ви з бюджету отримаєте зарплату, а бізнес нагинають, що ви повинні платити ці податки. Якщо ти не сплатив випадком просрочив виплату заробітної плати, то тобі буде кримінальне провадження. Так для бізнесу тоді простіше буде піти в тінь і просто закривати такі бізнеси. Та бізнес зараз в тіні, насправді бізнес також закривається. Тому вони мають створювати умови, щоб бізнес виходив з тіні, щоб люди створювали робочі місця, а не робити собі захмарні зарплати і погрожувати бізнесу, що ми будемо подавати на вас кримінальне провадження. Держава також має цьому сприяти. І зрештою, от бачите, там кажуть про те, що новий трудовий кодекс, зокрема, може створити додатково 1 мільйон робочих місць. І щоб далеко не відходити, пан Милованов також в цій сентенції каже про те, що нова основа, контрактна основа, чи то колективна, чи то приватна, якраз захистить в першу чергу працівника. Скажіть, будь ласка, з запровадженням нового законодавства не буде таких проблем? Те, що, наприклад, стосується боргів по зарплаті. Тому що зараз фактично також робітник може піти в суд і сказати, мені не доплачують зарплату, в мене є заборгованість, будь ласка, і та сама кримінальна відповідальність. Захист передбачений законом. З новим законодавством щось зміниться чи ні? Дивіться, новий трудовий кодекс – це, по суті, наступ на права, соціальні права громадян України, на їх конституційні права. Тому що людей буде набагато легше звільняти, менше буде соціальних гарантій. Так, цей кодекс був таким, знаєте, можна сказати, рудиментом ще радянської системи. Це, по суті, радянський кодекс, кодекс законів про працю. Але він був допрацьований, змінений за часи незалежності. І він працював. І працівник був захищений цим кодексом. Для чого звужувати соціальні права працюючих на користь олігархів? От, власне, що все, чим займається цей уряд і парламент. Землю розпродають. Соціальні права знищують. Міністр соціальної політики говорить про те, що самі заощаджуєте на свою пенсію. Тобто це уряд непрофесіоналів і профанів. Пане Олеже, тут історія якраз в тому, що в профільному міністерстві, якраз коли презентують ось цей проект закону про виборчий кодекс, зокрема наголошують на тому, що це захистить працівника, це створить відповідні умови як для роботодавця, так і для працівника. І є безліч міфів, які зараз гуляють буквально соцмережами, значить, у френд-стрічках, там, в Фейсбуці, в мікроблогах, в засобах масової інформації, в першу чергу, що не відповідає дійсності. І отут я хотів би у вас запитати, в чому хиба так української влади, коли ми говоримо про цей трудовий кодекс? В чому найбільші мінуси? Можливо, плюси також є, які ви можете виокремити? Дивіться, мінуси в тому, що, по суті, працівник може бути звільнений за будь-якої забаганки керівника підприємства, власника підприємства і так далі. На сьогодні нинішній трудовий кодекс, він називається «Кодекс законів про працю», захищає працівника незалежності від форми власності. Чи він працює на державному підприємстві, чи він працює на приватному підприємстві. В нього є права і соціальні гарантії. Не може бути звільнений працівник за будь-якої забаганки. Ну, от ви, напевно, всі дивилися американські фільми. В американських фільмах там достатньо просто сказати, ти звільнений. І ти звільнений. А у нас ні.
У нас не можна просто так особливо. Пане Олеже, ви знаєте, що це можна зробити? І де профспілки? Чому, скажіть, будь ласка, хто захищав? Це інше питання, що в нас не працюють профспілки. У нас нема галузевих профспілок нормальних, у нас нема на великих підприємствах профспілок. Працівники мають підписувати колективний договір з власником. Тому законом це все передбачено. Інше право, що він недостатньо правильно працює. Але в будь-якому разі, якщо вас звільнять незаконно, ви підете і через суд поновитесь на роботі. І за пропущений прогул вам виплатить власник заробітну плату. Або збанкрутує, або держава виплатить заробітну плату. Те, що вони роблять, це кодекс на користь олігархів. Власників великих корпорацій. В такому разі? Хто буде приведе це все до того, що українці просто масово виїдуть на заробітки в Європу. Тому що там соціальні права захищені. Тому що там є європейське законодавство, Європейський Союз. Є стандарти, які не можна зменшувати. Там дотримуються конституції. І тут, до речі, з приводу цього законопроекту говорять про те, що українські профспілки він може консолідувати. Вони виступлять таким спільним фронтом. І, можливо, саме вони змінять певні статті цього законопроекту, як ви гадаєте, чи здатні будуть? Не знаю, якщо ми візьмемо приклад європейських країн, от зараз, наприклад, у Франції проходять масові протести пожежників. Люди виходять на вулицю, щоб захищати свої права. Там профспілки об'єднують галузево, наприклад, то пожежники виходять, то там авіадиспетчери страйки влаштовують. Там люди вміють захищати свої соціальні права. Натомість в Україні поки що це не працює. Ми не навчилися правильно захищати свої соціальні права і відстоювати їх. Да, тут зрозуміло. От ми з вами поговорили про борги по виплатах заробітних плат, які існують. Але між тим є і певні поради від міністрів щодо того, аби при нинішніх умовах, при нинішній ситуації з нинішніми боргами за зарплатами люди ще й встигали накопичувати собі на пенсії. Принаймні про це профільний міністр соцполітики заявила не так давно. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, з яких умов можна створити накопичувальну пенсійну систему? Що заважає це зробити? Я думаю, що це має бути, по-перше, за все добровільно. Безумовно. Тобто громадяни самі можуть вибирати, як це існує на Заході. Ви можете вибирати приватний інвестиційний фонд, але інше питання, розумієте, що з тою фінансовою системою, яка існує в Україні, з тими кризами, де гарантія, що цей пенсійний фонд, як ті ж банки, не збанкрутують приватний, ділки, підприємці просто не вкрадуть ці гроші і не вийдуть за кордон. Тому тут є певна небезпека. Тут має бути тоді якась система гарантій, як є по фонду гарантування вкладів, по банкам, що якусь суму в будь-якому разі держава тоді повинна брати на себе. Держава повинна контролювати цей пенсійний фонд, можливо, мати своїх представників в наглядових радах таких пенсійних фондів, для того, щоб контролювати фінанси, проводити постійно аудити, щоб не було махінацій з виведенням цих коштів. Тому що, в принципі, таке буває, але дуже рідко таке буває і на Заході, коли банкрутують і банки, і навіть пенсійні фонди. Але там все-таки держава виступає гарантом. Тому людина може, наприклад, вибрати, що вона платить частину грошей там державної, а частину платить собі, заощаджує на пенсію. Якщо говорити про ідею Соколовської щодо того, аби українці самі десь собі збирали гроші, тому що накопичувальної системи найближчим часом не буде, каже вона, в Україні. Неможливо її створити за нинішньої ситуації. І слушно у нас Олексій Устенко сьогодні говорив, якщо навіть є гроші, які збирати в пересічного українця, відкладати на пенсію, як це робити? Дійсно, в банках впевненим українець бути не може. Під матрасом у нас криміногенна ситуація, серйозна, квартирні крадіжки і так далі. Як це робити, принаймні, в теорії? Для цього у нас є уряд. Вони мають запропонувати систему. Але коли вони говорять, що не буде працювати державний пенсійний фонд України, вибачте мене, значить ви не спроможні. Чому це? Хто таке сказав? Накопичувальна система, Соколовського говорить, не може бути створена найближчим часом. Мається на увазі приватна накопичувальна система? Напевно. Та будь-яка, яка різниця? Просто це було передбачено все одно, коли там, значить, взялися пан Реба і пан, хто там буде у нього, Розенко, реформувати пенсійну систему, це було передбачено другим чи третім, здається, етапом. До цього не дійшли, я так розумію. В чому складність? Тобто, чому це не можна зробити?
Це можливо зробити, головне бажання, щоб зробити. Мені здається, що держава, так же як зі страховими компаніями, як з банками, повинна створити орган, який буде контролювати ці пенсійні фонди, мати своїх представників на оглядових радах, щоквартально там чи щопівроку проводити аудити, привет, щоб ці кошти нікуди не дівалися, і створити можливості для того, щоб люди не тільки відраховували в державний пенсійний фонд, а потім отримали мізерну пенсію, а судді чи чиновники отримували пенсію. От недавно я прочитав у Фейсбуку, суддя звільнилася з Верховного суду і отримує пенсію 177 тисяч гривень. Це, ну, це тут ще якраз дійсно історія в тому, що якщо і умови будуть створені, то в такому разі потрібно мати щось, щоб відкладати з таким рівнем пенсії, який зараз є в Україні. Наскільки взагалі це можливо? І що, на ваш погляд, пане Олеже, потрібно в першу чергу зробити з тим, аби, ну, ось такі категорії людей не страждали від мови з пенсії? Я вважаю, що не повинно бути такого розриву в пенсіях між мінімальною пенсією і не мати межі максимальної пенсії. Наприклад, у тих же суддів, там, прокурорів чи чиновників, щоб були пенсії там, в сотні тисяч гривень. Mm-hmm. Тому що це лягає все на нас, як на платників податків. Ну, тобто я працюю, я отримую заробітну плату як працюючий громадянин України, я відраховую із цієї заробітної плати, тільки маленька частина йде, да? Той отримує таку мінімальну пенсію 2 тисячі гривень, а той отримує 170 тисяч гривень. Не повинно бути такого розриву, має бути розрив там, між мінімальною і максимальною пенсією там, 5-6 разів, там, ну, до 10 разів не більше. А тут виходить, що просто в десятки разів, якщо не буде таких розривів між мінімальною і максимальною пенсією, то тоді і мінімальну пенсію можна піднімати до нормального прожиткового рівня, для того, щоб пенсіонери могли себе забезпечити і ліками, і їздити відпочивати, і так далі. Ну, так, як це існує в європейських країнах. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, чому б який уряд не прийшов, все одно лунає критика відносно некомпетентності, непрофесіоналізму, мало результату, неефективність роботи, високі зарплати і так далі, і тому подібне. Невідчутна робота, наприклад. Ну, тобто, це, ну, ми правильно розуміємо, що це просто нормальна, правильна робота опозиції, критикувати за будь-яких умов. Так, це є робота опозиції критикувати. Критикувати конструктивно. Ну, ви знаєте, влада, яка прийшла сьогодні, на цих гаслах закінчення епохи бідності, вона дуже високі очікування у людей підняла. І люди хотіли вже закінчення епохи бідності. Натомість епоха бідності закінчилася тільки чомусь у міністрів, у топ-чиновників і у чиновників державних корпорацій. Вони отримують захмарні заробітні плати, вони отримують, виходячи на пенсію, захмарні пенсії, а люди так і продовжують жити, ну, в тому стані, в якому є. Ми бачимо, що тарифи не падають, хоча говорили, що вони будуть падати. Ціни на паливо, хоча гривня виросла по відношенню до долара, там майже на там, 20% не змінилися люди, як платили величезні кошти, так і платять. Тобто люди не бачать покращення життя. Колись покращення життя вже сьогодні обіцяв на виборах, пам'ятаєте, чи це лозунг був Янукович у 2010 році. Ці обіцяли закінчення епохи бідності. Жити по-новому, я ще пам'ятаю. Жити по-новому було. Тобто гасел було дуже багато, але реалії говорять зовсім про інше. І тому люди дуже швидко розчаровуються. А опозиція повинна критикувати, повинна конструктивно. І я вважаю, що ми конструктивно критикуємо. А пане Олеже, вам зрозуміло взагалі рішення Зеленського залишити Гончарука на посаді після того, як той приніс йому заяву про відставку? Ні, не зрозуміло. По-перше, не зрозуміло, що туди Гончарук пішов до Зеленського. Ну, це він показав черговий раз, що він або людей має за невігласів, або сам невіглас. Тому що, згідно Конституції, президент взагалі не має жодного відношення до зняття чи призначення прем'єр-міністра. Колись такі повноваження у Кучми були, по старій Конституції, коли він подавав кандидатуру прем'єр-міністра. На сьогодні уряд приймає, задовольняє відставку перед урядом, він складає повноваження і формує новий кабінет міністрів, також уряд. І президент взагалі до цього не має жодного відношення. Чого він на Банкову поніс цю заяву? Як виявилось потім, що оригінала цієї заяви і не було, це були просто, знаєте, такий фарс
перед виборцями, перед громадянами показати, що ось прийшов він до президента. Ніби то була заява, але вона була на ім'я голови Верховної Ради Дмитра Разумкова, але поніс її чомусь дійсно Зеленському Гончарук. Послухайте, ну це все, знаєте, гра така. Я ось був коли народним депутатом і коли складав повноваження прем'єр-міністр Яценюк, він вийшов на трибуну, зачитав, і це було заявою перед парламентом про складання повноважень. З цього моменту він став виконуючим обов'язки. Все. Ми рухаємось далі до такого. НАБУ відкрило справу проти Порошенка і Обами за розкрадання та легалізацію вкрадених коштів міжнародної фінансової допомоги. Про це у себе на Фейсбук написав народний депутат Ренат Кузьмін. Парламентар опублікував відповідь відомства на заяву депутатів фракції «Опозиційна платформа за життя» про необхідність розслідування фактів, викладених адвокатом Трампа Джуліані про корупцію в Україні. Ренат Кузьмін пише, НАБУ зареєструвало і початок розслідування фактів розкрадання та легалізації президентами України Порошенком і США Обамою 100 мільйонів доларів засобів міжнародної фінансової допомоги. Про результати розслідування народний депутат пообіцяв поінформувати більш детально пізніше. Пане Олеже, щодо цього, справа проти Порошенка, проти Обами є предмет 100 мільйонів нібито. Що думаєте? Ви знаєте, вже неодноразово ми говорили, що ця боротьба з корупцією, вона чомусь не переходить на таких на серйозні якісь результати, там розкрадання Укроборонпрому, обмежується якимись ситуаціями, де пред'являють підозри, може, там і високим чиновникам, але не по величезним розкраданням. Всі пам'ятають, що було за Оборонпромом, з цими обвинуваченнями, і влада звинувачувала вже нинішній президент, який був тоді кандидатом попереднього президента, але натомість закінчилось це нічим. Ми не бачимо ніяких таких гучних справ по розкриттю контрабанди, та зловживаннях на митниці, на великих держпідприємствах, в оборонному комплексі. Хоча всі знають, що корупція там є, і всі про це чули, і всі чули ці записи і про ці всі махінації і схеми, але натомість ми не бачимо ні підозр, ні реальних результатів. А чому лише зараз, як думаєте? Мені важко сказати, оці всі правоохоронні органи і ці всі структури, які були створені, я вважаю, що нова влада, ось зараз змінили керівництво ДБР. Поставили соратницю Зеленського, народного депутата Венедіктову. ДБР, по суті, це є ключовим органом в розслідуванні те, яке веде слідство. Воно не заточено виключно на антикорупційну діяльність, але в тому числі по корупції, по високим чинам, воно має право вести слідство. Тому що Генеральна прокуратура і прокуратура взагалі на сьогодні вже втратили функції слідства. Але і НАБУ, і ДБР, і інші органи мають давати результат. І в цьому і є відповідальність керівників цих органів. Що б ви думали, пане Олеже, відносно того, що коїться зрештою зі свободою слова в нашій країні? Влада намагається контролювати інформаційний простір. Ви знаєте, у нас в країні є конституція, Україна є демократична держава, і на сьогодні в Україні є дійсно є свобода слова. Єдине, що не хотілося, щоб влада йшла методами Російської Федерації, там, де прийшли до того, що взагалі в них вже буде свій інтернет, який буде називатися Рунет, і вони повністю будуть контролювати, забороняти використання там іноземних сайтів і так далі. Свобода слова щодо порушення кримінальних проваджень, ви знаєте, практика існує щодо кримінальної відповідальності для журналістів навіть в розвинених країнах, в тій же Німеччині. От наведу приклад. Олег Тягнибок судився з головним редактором Зюддойче Цайтунг. Ми виграли цю справу, але там передбачена кримінальна відповідальність, якщо буде доведено, що наклеп і фальсифікація якоїсь інформації, це був певний умисел, людина взяла кошти за це і так далі. Тобто, порівнювати Німеччину, Україну дуже важко. Там є незалежні суди, правоохоронна система і так далі. І так усьому.